Вітаю в ефірі інформаційний марафон «Непереможний вітер». Мене звати Марія Тарасенко. Сьогодні у нас в гостях журналіст із Краматорська Олексій Маркулов. Олексій, вітаю вас у Кропивницькому. Розкажіть, як давно приїхали у Кропивницький і чому саме наше місто? Привіт, дуже радий тут знаходитись. Я хочу сказати, що, знаєш, не зупинився в Кропивницькому, тому що зараз у СМІ така задача, що треба по можливості, звичайно, висвітлювати ті питання, які зараз нагальні. Це переселенці, біженці, а також допомога українцю. Звичайно, катаюсь. Хочу сказати, що від селища до селища, від міста до міста. І бачу, як люди допомагають один одному. Тому наразі обрав ваше місто, тому що це, знаєш, такий, як я бачу, на рівні з іншими містами, це такий хаб. Це географічний центр України і такий центр, в якому допомагають людям. Це і міста, і селища, де люди можуть отримати різну допомогу від громади, аби зберегти собі життя і, звичайно, наблизити нас до перемоги. Наразі я тут, тому що привіз родичів, так, знаєш, комбо, і допоміг своїй родині, і роблю нашу справу, яку потрібно робити кожному і українцю, а тим паче журналісту. Ти ще кудись заїжджав, якісь села чи інші міста? Розкажи, що там було, чим там займався? Так, звичайно, проїжджав дуже багато міст. Саме таке, що мене вразило, то місто Дніпро. То вже такий потужний хаб, такий, я би навіть сказав, ворота, тому що дуже багато людей, які евакуюються з Донеччини, з Луганщини, зупиняються там, щоб прийти, знаєш, так подумати, куди їм далі рухатись, що робити, як налагоджувати життя по-новому та чекати перемоги, знаєш, думки привести докупи. І селище за селищем я бачив, що допомога дуже вона велика. Дуже вона велика, і в кожній сім'ї тобі допомогу нададуть дуже швидко. Орлівщина – це такий, знаєш, зі сльозами на очах я бачив, як люди отримують допомогу від гуманітарних місій, а особливо від людей. Mm-hmm. У людей мало чого було, але вони останнім ділилися з біженцями та переселенцями. Тобто Орлівщина мене дуже вразила. Розкажи, коли ти зрозумів, що вже варто із Краматорська виїжджати, вивозити свою сім'ю, коли вже стало небезпечно? В який момент? 8.04.2022. Ти знаєш, вся Україна знає, весь світ тепер знає, що було того ранку, жахливого ранку, коли російські звірі обстріляли цивільних, коли вони евакуювалися з залізничного вокзалу. До того я ще думав, розкачувався, що мені робити, від'їжджати. Ні, звичайно, органи місцевої та обласної влади казали: люди, будь ласка, евакуюйтесь, тому що наші, ну, я не знаю, який епітет підібрати нашим військовим, тому що, як я казав і буду казати все своє життя, що на колінах будемо тільки перед ВСУ. Тобто, звичайно. І як їм допомогти? Хто може волонтерити, хто може їм допомогти виїхати? Тому ще казав, що органи казали, закликали евакуюватись. Угу. От, і люди евакуювалися, і я не прислуховувався. Але після того ранку я подумав, що треба щось робити. Але, знаєш, якщо друзі мені не надали би машину, і мої родичі не налякались, деякі родичі, я би не від'їхав. Я би фільмував кожен крок рашистів, коли вони вбивають цивільних, коли вони нищать те, що ми 30 років будували великими зусиллями. Це не можна було від'їхати, треба було фільмувати кожен смертельний крок цих потвор. Але так вийшло, що вивіз родичів, і тепер я, як
то тут, то там, як то кажуть, катаюсь, фільмую, як люди допомагають, та як ми наближаємось до перемоги. Але якщо б була можливість, тому що зараз, як всі знають, що ресурси, таке як пальне, да, треба направляти ВСУ нашим зіркам, першим в Україні, тому обираю так, щоб було оптимально мінімум кататися, максимум знімати. Зараз повторюю, що я би був в Краматорську зараз, в Донецькій області, в Слов'янську, Костянтинівка і так далі. Тобто тобою вже таке керувало якби журналістське твоє, так, ти хотів після більше того, зняти. Так, після того ранку я зрозумів, що одна рука допомагала людям, я ще розкажу, як то було, інша рука знімала, тобто 50 на 50, і я зрозумів, що це важливо, щоб світ побачив, що ці тварюки роблять. Що тоді відбувалося на вокзалі під час обстрілу? Чи багато людей тоді було, які чекали евакуаційний потяг? Я з собою приніс кадри, тому залюбки поділюсь з тобою, щоб люди побачили не тільки вашого каналу, але й ті, хто буде дивитися інші ресурси, щоб побачили лайвиком, що там відбувалось, а потім я вже розкажу. Давайте. Дійсно, жахливі кадри, взагалі цинічна якась розправа. Скажи, після того, як ти побував от під цим обстрілом на вокзалі, вже тоді вирішив, що варто поїхати, ти поїхав за речами, що ти з собою брав, які це речі? Що було за речі? Ти знаєш, було все як в тумані, тому що я не знав, що робити, але що в голові було, то помста. Помста цим тварюкам, які це зробили, тому що діти, всі цивільні, діти, інваліди, дідусі, бабусі, вони там, що до речі, там на ракеті було написано, що за дітей. За дітей, а за яких дітей, ну, не зрозуміло. От, поїхав додому і вже ввечері почав я збирати речі. Що там було? А там були дві книжки Ектора Хіменеса Брава, тому що полюбляю готувати це з його підписом. Також спідня білизна і аптечка, і документи. Все, більше такого нічого не було, тому що родичі хвилювались, треба було від'їжджати. Угу. І одразу ви в Дніпро поїхали, так? Не одразу в Кропивницький. Так, звичайно. Спочатку ми поїхали до селища під Дніпром, до інших родичів, потім до Дніпра. Я шукав, як можна щось зняти, попрацювати. Знаєш, тут не про гроші, тут про перемогу, тут про допомогу, тут про українців, яких з'єднала війна, яких з'єднала кров. Тому Дніпро, селище під Дніпром і потім вже Кропивницький. Чи є в тебе зараз зв'язок з кимось знайомих з Краматорську, чи хтось там залишився? Так, мої друзі там залишились, мама з відчимом залишились, бабуся залишилась, а у кого, знаєш, городина. Як то не звучало дисонансно, тому що війна, який город, але люди так відволікаються. І хтось, знаєш, говорить, що та там залишились тільки ті, хто хочуть так званого «руского міра», да? А ні. Там люди продовжують боронити свій дім, свою домівку, а хтось вирощує городину, хтось за худобою доглядає, у когось свої інші справи, на когось полишили квартири та навіть своїх тварин. Тому ще така, знаєш, зв'язок такий є, коли приходять оповіщення в телефоні, що повітряна небезпека,
І душа болить. І зв'язок є. І, звичайно, кожного дня ми телефонуємо один одному. Це і відеозв'язок, і телефонний зв'язок. Все гаразд. А знаєш, люди вірять в перемогу. Дуже сильно вірять. А який там гуманітарний стан? Чи все є необхідні продукти, ліки зараз? Звичайно, дуже мало чого є, але я хочу з впевненістю сказати, що все, що потрібно для життя на Донеччині, в Краматорську, у Слов'янську, в містах-сателітах, які обстрілюються, але не так жваво, є вода, газ, світло, працюють навіть супермаркети деякі. Все є. І тим паче дуже гарно працює міська та обласна влада. Вони дуже молодці. Зараз міста порожні, тому що було 200 тисяч людей приблизно, зараз менше 40 тисяч. Я зараз кажу про Краматорськ. Але місто красиве. Воно дуже вбрано в зелень і дуже чисто. Тому місто готове до перемоги, чекає її. Дякую вам, Олексій, за цю розмову. І ми чекаємо на перемогу. Вона неодмінно буде. Нагадую, в ефірі був інформаційний марафон «Непереможний вітер». Я вам дякую. Вперед до перемоги.